Операції зможуть відпочити за кордоном. Чи виділяють земельні ділянки військовослужбовцям в області? Та де отримати безкоштовну правову допомогу учасникам АТО? Про це йшлося під час засідання профільної ради в обласній державній адміністрації. Олена Герасименко, далі. Є кілька країн, що готові прийняти тернопільських дітей, батьки яких є або були учасниками АТО. Це Угорщина, Сербія, Хорватія, Польща. Списки дітей, які найближчим часом поїдуть за кордон для оздоровлення, уже складені. Охоплені всі сім'ї загиблих і поранених. Схема прозора, запевняють в адміністрації. І для мене надзвичайно важливо, щоб в цьому процесі кожен з вас, як представник волонтерського руху, брав участь в тому, що відбирав дітей, брав участь в тому, що контролював прозорість відбору дітей. І я дав доручення взагалі сформувати потенційний список, публічний список, сформувати своєрідну чергу дітей, котрі будуть їхати на відпочинок в країни Європи чи за кордон для оздоровлення, які будуть представляти сім'ї з учасників АТО, загиблих учасників АТО, а також поранених. В обласній державній адміністрації зараз активно ведуть переговори щодо оздоровлення пільгових категорій дітей за кордоном. Європейські країни надсилають сотні пропозицій, каже Степан Барна, лиш би встигнути їх опрацювати. Відпочинок країни-сусіди організують для наших дітей безкоштовний. За рахунок бюджетних коштів треба лише оплатити проїзд. Проблема, з якою стикнулися наразі, це відсутність проїзних документів у дітей. За сприянням голів райдержадміністрацій допомагають таким категоріям дітей зробити проїзні квитки швидко. Тобто на нинішній час, от сьогодні в 3-й годині ночі виїхала група дітей, 15 чоловік, для оформлення візи у Сербію. Діти їдуть 31 липня у Сербію. Ми вчора, ви знаєте, напевно, до 11 години вечора формували ці списки, тому що дітей з проїзними квитками дуже мало. Є такі батьки, які просто відмовляються, вони не готові відправляти кудись дітей. Кожну дитячу групу під час відпочинку за кордоном супроводжуватимуть представники освіти і лікар. Батьків запевняють про належну безпеку під час мандрівки. Просять зголошуватися тих, хто ще не встиг подати заявки. Така можливість оздоровлення триватиме і восени. Є і обласної ради пропозиції, можливості, і інших рад такі пропозиції. Але дуже важливо, я почув у ваших словах, це супровід. Тому що батьки мало того, що в сім'ї і так не все гаразд, так? А ще й дитина, це, можна сказати, ну, саме цінне, що є, тому батькам дуже важливо, хто супроводжує, супровід. Також учасники засідання Ради підтримки учасників АТО обговорили проблеми видачі земельних ділянок для військовослужбовців, надання правової допомоги і психологічної реабілітації демобілізованим. Є порочна практика, да, дійсно, я з цим погоджуюся, ми її виконати, на жаль, не можемо. Звертаємося з позовами щодо встановлення статусу учасника бойових дій добровольців, там Майдар, Азов, Правий сектор. Є рішення позитивні, але комісії, які видають і надають даний статус, рішення судів не виконують. Там якась внутрішня, в принципі, політика, ми пробуємо розібратися з даними питаннями.